15-летний юноша выстрелил в грудь своему приятелю. По информации правоохранителей, двое подростков находились на детской площадке в момент, когда один из них выстрелил в грудь другому. Парень от ранения умер. Сейчас правоохранители квалифицируют ЧП по статье 115 «Умышленное убийство», но, возможно, дальнейшая переквалификация. Слідчі також з'ясовують, де саме хлопчик взяв бойову зброю. Це встановили вже бойова зброя, пістолет нарізний. Яким чином потрапила це до рук підлітка, хто зберігав цю зброю. І ці всі відомості зараз носяться до єдиного реєстру досудових розслідувань.